Наступне відведення сил та засобів можливо в районі Гнутового, що на Приазов'ї. У Мінську сьогодні дискутували саме навколо цього питання на засіданні тристоронньої контактної групи, а саме безпекової підгрупи з врегулювання конфлікту на Донбасі. Всього обговорюються 9 потенційних ділянок фронту, де могло би бути розведення сил та засобів. Зійшлися ж поки що нібито лише на околицях Гнутового. Однак сторони процес розведення бачать по-різному. Українська сторона наполягає, що це має бути дзеркальний процес, тобто з обох сторін одночасно. Окупанти ж хочуть, аби відійшли тільки наші військові. Остаточне рішення, можливо, приймуть на наступному засіданні, яке має відбутися вже 12 лютого.